Нині на теренах області проживає майже 175 тисяч ветеранів війни, праці та військової служби. Вирішенням їхніх проблем займається обласна організація ветеранів України, яка минулого тижня відзначила 25-ту річницю з дня заснування. Тут кажуть, переважно доводиться надавати юридичні консультації, зв'язуватися з соцслужбами та підтримувати ветеранів психологічно. Для ветерана, одинокого, незахищеного, Слозвалившимися столько і на нього трудностей, поговорити з чоловіком і посоветувати йому – це найбільша награда. Та все ж найгострішими проблемами лишаються матеріальне та медичне забезпечення ветеранів краю. Вони сподіваються, що їх допоможуть вирішити нещодавні соціальні ініціативи президента. В цьому році будуть збільшені, ну, кому на 30, кому майже і на 50% пенсії. І президент, коли він виступав на з'їзді в Києві, сказав, що це наш, ну, святий обов'язок. Окрім того, ветеранам допомагають і на обласному рівні. Ми кожного року збільшуємо фінансування на потреби ветеранських організацій. В минулому році ми подарували ветеранській організації автомобіль, голова обласної державної адміністрації. Ми зробили досить серйозний ремонт в офісі обласної ветеранської організації. З нагоди 25-ї річниці члени обласної організації ветеранів України отримали грамоти та цінні подарунки. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма.